замовила корм на сайті шиншилка.ua. Такі паучі з вологим кормом. Фірма Клуб 4 лапки. Це у нас іде корм для виведення шерсті Herbal Control. От з курицею. 80 грамів у пачечці. Це якийсь, по-моєму, новий смак, тому що я раніше такого не зустрічала. Так, зараз. Так, з ефектом виведення шерсті, да, куриця в соусі. От, корм моєму котику сподобався. Зараз відкрию. Знімати і відкривати не дуже зручно. Ну, ось така стандартна застібка. Зараз. Так. Ось так от виглядає корм. Зараз я йому в тарілочку. Так, персик. Можна подивитися на корм трошки? Так, ось такі тут шматочки різного кольору з соусом. Персику він подобається. Так що так. Дякую магазину Шиншилка.ua.